приїхали на Тернопільщину нібито скуповувати горіхи, а насправді грабували людей. Про заїжджих злодійок у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Двох мешканок Волині кримінальні правоохоронці підозрюють у вчиненні крадіжки з приватного будинку в селі Горенка. Поки одна зловмисниця пропонувала потерпілій вилікувати усі її недуги, інша викрала у пенсіонерки 3000 гривень. Вони прийшли, двері були відкриті, вони зайшли. Одна пішла туди в кухню, до мене, в кімнату, і стала зі мною балакати. Каже, що в мене, ви бачу, хворієте. Каже, в мене дід хворів, заснув на 3 дні. А потім проснувся і став людей лічити. І ото все передав мені. Треба свічечку. Взяла з полочки свічечку, ще води свячені. За своє лікування невідома попросила гроші. Проте пенсіонерка платити відмовилася і сказала покинути її помешкання. У ході розмови Надія Чернак помітила, що в іншій кімнаті є ще хтось. Я стала кричати, кажу, з ким ти прийшла? Ні з ким. А тут виходить ось від цього дівчина молода. От я стала кричати, а вона до теї сказала, за руку хапанула і каже, що пішли, тут нема що робити. Коли жінки пішли, Надія Чернак перевірила сховок з грошима і зрозуміла, що її обікрали. Пенсіонерка почала кричати. Сусіди, які вийшли на вулицю, помітили іномарку «Шкода» неподалік подвір'я односельчанки і встигли записати номер. Прибігли сусіди до нас в сільську раду, ми визвали міліцію. На місце злочину одразу приїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці оголосили в розшук даний автомобіль як по нашій області, так і по сусідніх. Зупинили розшукуваних за кілька годин уже під Луцьком. Як з'ясувалося, утікачки – мешканці Волинської області. На Тернопільщину приїхали з підприємницькою метою. Приїхали з Луцька, скуплятися горіхи приїхали. Заходили в кожну хату, питалися за горіхи купляли. От і горіхи у нас є такі, аж мені спіли докупляти. Є такі бити були, брати мали. По ціні не сходилися. Це все. Вказані особи доставлені в Кременецький відділ міліції. По даному факту проводиться досудове слідство за статтєю 185 частиною 2 Кримінального кодексу України. Вказані особи перевіряються на причетність до скоєння аналогічного злочину. Якщо ви стали жертвою зловмисниць або вам щось відомо про їхню злочинну діяльність, телефонуйте у Кременці 035-46-2-22-45 або на лінію 102 у будь-який відділ внутрішніх справ.